Скільки Мойсей взяв з собою тварин у свій ковчег? Ну, якщо щось, то ковчег буде вам мити. А то ще, не розмова. Чи то вже записано? Мене звати брат Юрко Бішко. Чому Юрко? Бо мені ця форма більше якось так підходить. Хоча в паспорті я Юрій. Мені 27 років. Сам я з села Оброшино. Оброшино в одних документах, Оброшине в інших. Всі кажуть Оброшине, хай буде Оброшине. Закінчив школу, вчився дуже добре. І дивина, але після школи не хотів йти до семінарії. І мав дуже такий потужний математично-фізичний погляд. І пішов вчитися в Львівську політехніку, де закінчив комп'ютерну інженерію, бакалавра. А потім якось так прийшли селезіани, туди-сюди, молодь з'явилася, там одна проща Дунева, друга, якийсь табір, третій, десятий, і воно так закрутилося, і ти на другому курсі такий, а що я тут роблю? Типу в політехніці. І я вирішив, що я ще таки піду на ще дві прощі і собі подумаю, що буде. І одна з прощ Дунева дає мені можливість розуміти, що то не твоє, лишай і йди в семінарію. І я тоді приходжу додому, кажу батькам, вони там трохи в шоці. Мама питає, що будеш робити, кидаєш чи закінчиш? Кажу, я по своїй суті педант трохи, і я, якщо щось роблю, то роблю до кінця. Тому я закінчив бакалавра і тоді вже поступив в нашу Львівську. Ну, тато так, як чоловіки, зазвичай, знаєш, стандарт. Мама там сплакнула, бо в мами дуже таке, її батьки, це для мене дуже такий класний приклад сім'ї, бо баба моя мала орден такої мами-героїні, тобто 10 дітей, коли було в Радянському Союзі, це давали такий орден, там премію, багато всього. І баба з дідом для мене дуже класний приклад сім'ї. Напевно, саме з них я будував собі якесь бачення до людей, мені з ними говорити, спілкуватися, відчувати, досвідчувати. І просто мене формували вони. Навіть ще коли я був там маленьким таким шкетом, бігав там в них там в селі, але я вже з них витягував то цінне, чим зараз, власне, користуюсь. Ну, те, що кажуть, що семінаристи – це святі, це один з міфів. Ні, ми такі самі люди, як і всі. Інше те, що ми навіть жартували вже потім, коли були старшими курсами, що ти, коли отримуєш підрясник, що ти в ньому маєш добу проходити і заснути в ньому. Тобто спати, не роздягатися тільки в підряснику. Це такий жартівливий міф був. Також те, що ти, коли виходиш з семінарії, ти весь час маєш бути в підряснику теж. Напевно, те, що ти маєш суто все по статуту виконувати. Тобто у тебе графік розписаний, там крок вправо, крок ліво ти не можеш зробити. Отакі такі стереотипи були, але вони не підтвердились. Моє село – це дуже близько біля Львова, це через одне село і вже починається саме місто Львів. І я знав, що я тут хочу, бо для мене це був якийсь такий рівень, не знаю, інтелектуального розвитку, також і духовності, бо і сама структура, та й досвід і митрополитів, які тут були на наших територіях, і взагалі церкви нашої, говори мені, що я хочу сюди. Як то де? Зазвичай це є те, що ти можеш якісь, напевно, канікули з Богом, табір, або, не знаю, ти до друзів прийшов і своїм, не знаю, спілкуванням побачив, що на тебе звернули увагу, і ти вже бачиш, бо зазвичай, коли на тебе звертають увагу, це дуже помітно. І ти вже тоді спробуєш спілкуватися і так далі. Ти вибираєш, як далі бути. І середовище для кожного якесь своє. Свій час досить багато читав, зараз, може, трохи менше, але те, що прочитав, воно дуже такий склало в мені гарний баланс такої внутрішньої бібліотеки. Одна з таких улюблених – це Льюіса «Хроніки Нарнії». Коли був менший, там дивився, чи мультики зроблені, чи просто фільм якийсь. Але вже потім ти досвідчуєш, що той лев – це прообраз самого Христа. І ти такий – вау! Так, і це було досить круто. Тоді, коли вже сформувався в політехніці, вже коли мав певне коло спілкування, мені подарували одну з серій Орвела «1984». І воно, як ніколи, зараз актуально. Тоді я собі ще докупив майже цілу серію. «Колгосп тварин» — це теж дуже чудова збірка. Інколи хтось каже, що «Колгосп тварин», а тоді читати «984». Хоча я навпаки зробив, і мені навпаки. Воно стало на свої місця. Тобто Орвела рекомендую, Льюіса рекомендую. Також з духовності — це є Юзефа Августина.
Мені дуже імпонує його книжка «Бути батьком». Я навіть по ній писав свою курсову, на третьому курсі, здається. Христос каже, коли хочете помолитися, ідіть в комірчину, закрийтеся і там тихо собі поспілкуйтеся. Для мене це момент, коли я можу справді побути з ним на самоті, або щось своє розказати, або, не знаю, помовчати, або поплакати, або, не знаю, покричати інколи, або попросити за когось. Це момент спілкування мого з ним, один на один. Або інколи може бути таке чудосіє, що він ще когось туди вклинює, і ти ж потім розумієш, на що та людина, чи ті події там були. Це теж досвід. І спілкування, і досвід. Часто ми використовуємо богословські жарти. Ну, це такий примітивний, як на таборі використовують. Скільки Мойсей взяв з собою тварин у свій ковчег? Ну, якщо щось, то ковчег би давав Ной. А в такому роді. Я дуже люблю те, що це такий для мене стандарт, коли мене щось болить. Я можу комусь не поділитися, але суто побути в собі. І в мене є періоди, коли я в собі більше це пророблю, і коли мого ресурсу не вистачає, я йду до духівника. Тоді даю йому своє бачення, і він каже, ага, тут ти зробив окей, тут не окей, давай тут допоможемо, або добре, йдемо далі. Напевно, би більше побув з дідом і з бабою. Мені їх бракує, направду. Підякони для того, щоб доповнити служіння, бо деякон інколи не може все виконати те, що потрібно. І якщо ми просто бачимо якусь літургію, коли там прислуговують хлопці зі свічками, це окей, але коли є владика, там більше обов'язків, там треба його вдягнути, він сам не вдягається так, як священник десь собі збоку, інші свічки зовсім, там кирії, декирій, трикирій, їх теж треба подавати, тоді вмивання рук, дуже таких багато різних елементів, які є, якщо так подивитися в їхню літургійну історію, то вони і значимі, і багато що можуть розказати. Для того є піддіякон, щоб допомогти диякону і владиці під час богослужіння.